Якщо токсичність процвітає, то вона потрохи вбиває довіру. Чому беруть таких людей на роботу? Ніхто не хоче брати людей, які там проявляють токсичну поведінку, але їх беруть. Люди, які вміють створювати важливий для бізнесу результат, справді є досить складними. Якщо ти дієш, порушуючи цінності компанії, нам все одно, наскільки ти геніальний. Якщо зворотній зв'язок не дає результату, воно не змінюється, то я вважаю, що треба звільняти. Вітаю всіх сьогодні в клубі лідерів бізнесу SEO Club. Мене звуть Роман, зі мною Євгеній. І в нас така цікава тема. З одного боку, про неї можна весело розмовляти, а з іншого боку, вона досить серйозна і має високий вплив на те, як працює бізнес. Наша тема сьогодні називається «Токсичні працівники». І я хочу почати з питання про визначення. Бо для того, щоб про щось сказати, треба визначити. Бо, може, для когось токсичний співробітник – це той, який кидає вазони в інших людей, а для інших – той, який не каже «добрий день» і «дякую» в кінці. Тому, Жень, давай, щоб ми з тобою засинхронізувалися і з усіма глядачами, хто нас дивляться. От як ти розумієш, що таке токсична людина? Бо я певен, що у кожного SEO, навіть є там людина, про яку він може сказати, в нього просто такий характер. Да? Це не токсична людина, він така важка людина. От як ти даш визначення токсичної поведінки? Про що це? Дякую, давай спробуємо, тому що мені здається, що ти дуже вдало вже окреслив деяку штуку, тому що я взагалі вважаю, що по багатьох питаннях і по цьому теж рулить контекст. Рулить контекст, і я би орієнтувався на це, бо справді я зараз не бачу, якщо ми дивимося так на ринок чи якусь на таку більш наукову точку зору, я не бачу якогось дуже чіткого визначення токсичності. Я би сказав скоріше, що токсичність зараз має, як модно казати, спектр. Деякий спектр поведінок, які відносять до токсичності. І це починаючи від малопомітної, наприклад, мовчазна образа. Це теж такий прояв токсичності, коли людина не проробляє якусь складну ситуацію, а просто починає мовчати, уникає контакту і виглядає трошки такою ображеною. Да? А інші члени команди навіть трохи не розуміють, що коїться. І це теж сприймається як токсичність. І на іншому боці того спектру це справді майже така пряма агресія. Пряме звинувачення, знецінювання чогось таке пряме. Да? Але все ж таки, якщо для мене казати, я скажу свою таку метафору, скажімо, теж, що чому саме ми це стали називати токсичністю? Тому що це про якусь отруту, яка повільно впливає. Вона не вбиває щось в організації миттєво. І в цьому сенсі, наприклад, відверта конфліктність якої людини може не вважатися прямо токсичною поведінкою, тому що це пряма агресія. Да? А все ж таки є куча проявів, які повільно вбивають. І тут цікаво, а що вбивають? І тут я хочу одразу пов'язати деякі речі, що токсичність, вона небезпечна для бізнес-клімата і для клімата команди саме в тому, що якщо токсичність процвітає, то вона потрохи вбиває довіру, простіри. Людей до одного, людей до керівника і так далі. Да? І я би тут казав, що різний, скажімо так, спектр прояв, все, що ушкоджує довіру в команді, може бути токсичним. Круто. Вибач, якщо я так, може, дуже розлого. Навпаки, дуже класне визначення, мені подобається. Тобто токсичність – це щось, що вбиває довіру. В широкому сенсі того розуміння. Да. А от можна такий одразу приклад, прилетів, приносить співробітник звіт якийсь, і хтось починає, а як ти цю цифру знайшов? От це про що? Це про токсичність? Чи, наче я тобі не довіряю, хочу перепровірити? Чи от як ти це? На мій погляд, якщо брати той кейс, як ти його показав, я не вважаю це проявом токсичності сам по собі. Да? Це може бути достатньо об'єктивний запит на більш точну інформацію. Справді, чому ні? Токсичність – це скоріше, давай я наведу трошки дурацькі приклади. А от давай, по приклади наведи. Улюблені приклади токсичності, які Зараз я буду говорити такий трошки бред, але хай він буде. Да? Умовно кажучи, це таке. А ти впевнений, що це надійні цифри? Да? Впевнений? Ти точно це перевіряв? Я не знаю, чи можна довіряти людину, що виросла на Троєщині.
Окей. Опа. І от тут виникає така штука. А це до чого? Мгм. Це як пов'язано з цифрами. Мгм. Чому ти звертаєшся до мого особистого досвіду? Мгм. Да? І інша людина, вона може бути спантеличена і навіть не запитати ці запитання, він просто буде в шокі, а як це стосується діла? Мгм. Окей. І от це може бути прояв токсичності, ну такий Мгм. грубий може, так? Мгм. Тобто контекст рулить. Да? Якщо ви як керівник чи як колега маєте запит до уточнення якихось аргументів, це окей. Мгм. Ну, я не вважаю це токсичністю. Мгм. От Мгм. за таким прикладом. Круто, цікаво. У мене теж, знаєш, є такі приклади, улюблені. Перший це не моя зона відповідальності, коли людина з себе знімає ось мої лапки, я не при чому тут. І це шкодить загальній ефективності команди. Улюблене моє. Мене не люблять, тому що я просто кажу правду, коли людина прикривається своїм відчуттям істинності і правди, і тому може ображати. Він же з Троєщини, чого ти? Я ж правду сказав, він дійсно з Троєщини. Ну, ілі я так розумію, чи це приклад доречний, що коли людина прикриває свою, давай так, грубість, відвертостю. Да. Я завжди правду кажу, тому тримай у лоба ось. Опа, і люди говорять, це не етично. А він такий, ні, я ж чесна людина. От таке теж може бути. Супер приклад. От всі, навіть якби там, от я, наприклад, в голові для себе даю визначення токсичності, це така поведінка, яка знижує ефективність команди. Ефективність. Про довіру мені теж подобається, бо насправді, коли знижується довіра, це означає, що і витрати на транзакцію збільшуються, тому що коли я тобі довіряю, ти мені довіряєш, ми пожали руки і все класно. А якщо немає довіри, нам треба контракти великі підписувати, і це ускладнює транзакції між одними, а будь-яка організація – це постійні контакти між людьми, і коли довіра знижується, мені треба там листи писати, фіксувати домовленості, і робити багато речей, які удорожчують продукт, який ми створюємо для соціуму, тому класне визначення. І я думаю, там той, хто зараз думає, дає собі визначення голові токсичності, може відрізнятися, але на рівні інтуїції ми всі розуміємо, це, щось погане, да, і що воно реально негативно впливає на перформанс, на результат нашої команди. Тоді питання, який корінь токсичної поведінки? Це про особисті характеристики людей, чи це про культуру компанії? Або і про одне, і про інше? Або це те саме. Можливо. От як ти про це думаєш? Це класне питання. Давай, я просто нагадаю, що я, мабуть, буду цю тему коментувати все ж таки трошки з бекграунда дисципліни, яку я вивчав, яку використовую, це все ж таки психологія. Да? Тому не кажу, що я дуже об'єктивний, але треба розуміти, що я трошки з боку психології буду на це дивитися. Да? І тут така річ виходить, що будь-яка поведінка, це, за суттю, є проявом характеру. Тобто характер – це повторяємо паттерни поведінки, як такові. І тому, якщо людина, наприклад, ми щось визначили як токсичну поведінку, да? Якщо людина досить регулярно проявляє таку поведінку, це є рисою характеру. Чому такий характер? Не думаю, що нам, можливо, буде цікаво, давай так, щоб ми так спонукали нашого глядача подивитися в цей бік. Да? Психологія, так взагалі, що вона з цього приводу думає, що будь-яка поведінка – це стратегія, да? І стратегія, вона майже завжди має природу захисту. Тобто це деякі психологічні захисні механізми, які утворюють певну лінію поведінки. Наприклад, давай так, щоб на прикладах у нас було. Да? Наприклад, такий токсичний прояв справді як давай так, вміння і така пристрасть до образливості, і того, що називають тролінг. Тролінг – це сарказм. Да? Будь-який, може, психолог скаже, що сарказм – це захисна реакція. Да? Ось. І це, скажімо так, людина засвоїла для себе таку модель поведінки, і вона їй була дуже часто в нагоді. Вона дуже часто використовує такий сарказм або токсичну поведінку в певних умовах, бо в певних умовах сарказм – це токсична поведінка. Да. Вона його дуже часто використовує підсвідомо.
вона не завжди розуміє, які наслідки це має для іншої людини і для всієї команди. Бо вона так звикла себе захищати. А чому, умовно кажучи? Тому що колись вона засвоїла, наприклад, що якщо я саркастичний, да, і достатньо образливий, я помічаю, що мене ніхто не чіпає. Угу. Все. І це моя захисна поведінка. Я себе так завжди. Бояться. Да, і Да. мене просто бояться. І це моя форма. У когось, наприклад, да, така захисна поведінка це навпаки ввічливість. Угу. Да, він дуже часто посміхається, тому що він звик, що посмішка, ну, как би, Допомагає йому. допомагає, робить Мгм. простір і людей більш безпечними до нього. Да. І це как би окей. Да. І насправді нас, ну, типу, не має турбувати, яка у кого поведінка до того часу, коли ми не бачимо, от як ти кажеш, да, що ти лідер команди, і ти бачиш, що ця поведінка негативно впливає Угу. да, на атмосферу в команді, на залученість, на ініціативу, на відвертість, на довіру і в кінці кінців на бізнес-результат. Угу. Тому А як що мені це як лідеру зрозуміти? Ну, от є, не знаю, там один саркастичний хлопець жартує, всім подобається команді, всі сміються. Більш Є того, хтось посміхається. От як мені зрозуміти, це впливає якось негативно да. на Ну, команду чи більш ні? того, давай продовжувати так, ну, знову ж Да, таки, да. тролячи ту тему, да, в якому сенсі, що іноді деякі компанії, умовно кажучи, можуть мати токсичну корпоративну культуру Угу. саму по собі. Тобто у них є тролінг, да, в компанії, і я прям дуже часто бачив, що це окей. Це всім залітає. Ніхто не проти, це наш стиль спілкування. Вони друг друга тролять, підкалують, да, байтять, там, кусають, і це всіх. І тут приходить нова людина, яка була в іншій культурі, для неї це незвично, і їй прям дискомфортно. Вона не розуміє, вона це відчуває як небезпеку, вона це відчуває як знецінення самого себе. Да? І іноді не працює, що команда пояснює. От лідер помітив, що людина дискомфортно пояснює, та ми такі є. Ну, типу, звикай потроху, ми жартуємо. Він каже, ну, я не сприймаю такі жарти, мені все одно образливо. Да? І, скоріш за все, якщо він не адаптується до цієї культури, він піде сам. Угу. А ця компанія, скоріше, там не зміниться, да? Бо це їх домінуючий стиль спілкування. Да? Угу. От, тому я б сказав так, як побачити? Вибач, якщо, може, відповідь була трошки така, трошки зверху, да? Ну я спробую, щоб сам це зрозуміти краще. Так, знаєш, як, Правильно, поки поясниш, сам я не розумію, зрозумієш. поки Да. сам не скажу. Да, Давай да, я да. це скажу, я зрозумію. Да? В якому сенсі. Про довіру. Повертаємося до цього. Важливою ознакою цінності для бізнесу довіри є те, що коли є простір довіри в команді, то у нас, як ти сам сказав, висока швидкість транзакцій, Угу. у нас автоматично більш висока залученість, тобто люди більш ініціативні, коли є довіра. І у нас більше сміливості і ну, така, як би, спроможність брати на себе більшу відповідальність. Тому що там, де є довіра, люди готові працювати з ризиками. Угу. Коли довіра зменшується, всі ризики віддають на лідера. Угу. Все щось небезпечне, нове. Та от ти сам розбирайся, мені щось дай щось таке стале, де у мене не буде помилок. Угу. Да? Тому я би сказав так, що загальною такою чертою занадто токсичної культури є то, що ти бачиш, що зменшується ініціатива, що зменшується в команді щирість, що люди, умовно кажучи, ну, ти помічаєш, що вони таким чином більше не вміють розмовляти відверто. Угу. Ну, ти розмовляєш і відчуваєш, що вони чогось не договарюють. Слухай. Да. Або, дуже важлива Мгм. штучка, ти бачиш, як змінюється паттерн поведінки твого співробітника, коли ти спілкуєшся сам на сам, один на один, і коли в команді. Угу. З тобою у нього одна модель поведінки, а коли ви в команді, то він більш закритий і більш мовчазний. Це означає, що в цій команді його хтось кусає. Ну, от трошки давай скажу. І що ти бачиш в цьому Не, слухай, питанні? класно. Ми ж тут всі, і наші глядачі, ми ж про бізнес, і тому я буду копати глибше. От я там менеджер, лідер компанії або своєї команди, і ну, от, зараз нас послухають, і я такий, а може щось не так, може в мене там високий рівень токсичності, а я не розумію, бо, як ти сказав, да, токсичність – це не просто про агресію, а може бути там мовчазна, образа, і багато
поведінок, які шкодять довірі. А от як ти порекомендуєш, які є інструментарій, щоб нас люди послухали, такі, вау, класно, піду зараз розберуся, що в мене там з рівнем, мені подобається там рівень токсичності, навряд чи хтось захоче вимірювати, це таке, а от рівень довіри, зрозуміло, щоб чим вищий рівень довіри, тим простіше, швидше відбуваються речі. От які б ти інструментарій порадив менеджерам, лідерам, які б могли, скалібрувати, чи є в мене взагалі цей виклик, і де я, бо ми всі з бізнесу знаємо, те, що не вимірюється, з ним не працюють, і його неможливо імпрувати. Я мав розуміти, що ти підеш до вимірювання штук. Ну, точно. До речі, мені буде цікаво твою думку теж почути. Давай трошки подумаємо про це питання. Що, по-перше, повернусь до першої тези. Рулить контекст. То, що в одній родині токсична, в іншій це норма. Це треба розуміти. І кожна компанія, кожен лідер за своїми ключовими, скажімо так, членами команди треба визначати, що для нас неприємна токсична поведінка. І класно, якщо команда якимось чином це все ж таки змогла описати. І описати не на рівні теоретичних роздумів, як нам здається, що буде токсичним, а на рівні прецедентів, які були в компанії. Я би радив буквально провести такий умовно брейншторм, давайте згадаємо за останній рік, які у нас були дуже неприємні моменти, де ми втратили людей, довіру, коли ми мали образливих співробітників чомусь, коли ми мали конфлікти в командах. І давайте подивимося, чому це стало, яка була поведінка членів команди. І давайте подумаємо, що з цього ми скоріше, може звучить дуже суворо, скоріше ми не хочемо це бачити в роботі, щоб люди свою поведінку хоча б стримували трошки. Бо ми ж розуміємо, що одна з ознак, якої доросла людина свідомо відрізняється від дитини, все ж таки, що доросла людина може розрізняти свою емоцію і реакцію. Я можу відчувати незадоволення, якусь образу, але я можу контролювати свою реакцію і вести себе по-діловому. І конструктивно. Хоча внутрі якийсь час, можливо, я щось відчуваю таке неприємне, але я з цим буду розбиратися. Тому, я б сказав так, лідер з командою створює певні стандартні поведінки. Можна це описати, так, як описують часто в техніках, в техніках цінностей. Наприклад, можна це описати як good story, тобто описати як приклади поведінки, які ми хочемо бачити. Можемо описати як bad story, як приклади поведінки, яку ми не хочемо бачити. Я навіть задаю таке питання, коли з командами працюємо над цією, наприклад, темою, буквально таке питання. Уявіть собі, що два співробітники розмовляють возле Coffee Point, і вони розмовляють, чому їх колегу недавно звільнили. І вони описують це в поведінки, із серії. Він зробив ось так, він повів себе ось так, і за це він був звільнений. Якими словами ви це опишете? І треба на все це подивитися. Це один такий підхід, один підхід, який скоріше я розділяю, мені подобається. Другий, я б сказав так, рухатись по почуттях, в якому сенсі? Ви як лідери, ми знаємо своїх людей, переважно знаємо. І нам треба помічати, коли вони змінюються, коли змінюється їх поведінка, коли змінюється їх звичний і конструктивний паттерн на щось інше. І тоді треба не ігнорувати це, а скоріше все ж таки йти в якусь відверту бесіду, створювати якийсь one-to-one і питати, що коїться. Як ти, вибачте, такі банальні речі, як ти себе почуваєш? Чому це сталося? Мені здалося, чи справді з'явився якийсь дискомфорт? Чи можеш ти про це розказати? Ось і все. Така відверта розмова, вона може просто зрозуміти, що людина скаже, слушай, мене заколопало, що Антон із сусіднього підрозділу постійно робить ось так. Я не розумію, чому ми на роботі, я це буду терпіти. Але я терплю, тому що Антон класний. І всі знають, що він класний, Антон багато продає. Тому я його не чіпаю. Насправді мене це ображає. І ти в розмові таке, хоп, і дізнаєшся. Вибач, я багато сказав. Що ти думаєш з цього приводу? Клас, дуже цінно. Я ж задаю, насправді, дуже практичні питання. Ми тут не пофілософствувати зібралися, а зрозуміти, як ми, на жаль. Як ми можемо це використовувати. Бо для мене це актуальне питання. Як ти сказав, рівень токсичності, він дуже непомітний відбувається. Така повільна отрута.
отрута. Да, повільна отрута. Як ми в компанії працюємо? У нас є цінності. Ми кажемо, що всі люди, які попадають в компанію, вони мають відповідати цим цінностям. Їх 5, і під кожну цінності ми описуємо прояви, що означає для нас там локус внутрішнього контролю. Там рівень А, Б, С. І у нас описано, як має себе вести людина з локусом контролю рівня А. Да? Наприклад, людина з локусом контролю на рівні А вважає, що він причина всього, що з ним відбувається. Тому все, що не відбувається, якщо щось піде не так, то він бере на себе відповідальність за там цю частину і змінює там те, що йому навколо не подобається. А далі ці цінності розписуються до рівня команд, бо там локус контроля для там условно інженірингової команди і сейлс команди, вони різні в прояві. І про різне, да? Да, і про різні, типу, локус внутрішнього контролю, як ти не викладай реліз п'ятницю вечором, не перевіривши там того, що є, там одна історія, да, там для сейлс інша, і от описується. Ми поки не досягли, знаєш, от такого системного, от то, що ти кажеш, мені сподобалось про описувати на прикладі кейсів, які відбулись, щоб вони ставали публічними і прояви, тому що ми там один раз зробили, там другий раз переробили, але воно там написали, поки воно живе ще в цих командах, пам'ятають, потім з часом воно забувається. Да? Про те, що писали, і немає, знаєш, постійного якогось оновлення, а що таке правильна поведінка, хоча коли от особисто ми відбираємо по цінностям всіх людей, то там менше цієї токсичності, так як ми розуміємо, там по цим цінностям ми align, тому простіше. І от підходячи під трошки поверну нашу дискусію, ти сказав, що там є характер, це як стратегія поведінки, і вона веде там до токсичної поведінки. А чому беруть таких людей на роботу? Тобто ніхто не хоче брати людей, які там проявляють токсичну поведінку, але їх беруть. Теж чия відповідальність, що такі люди з'явилися? У нас як організація. Давай продовжуємо. Да. Я думаю, що будь-яка людина, яка є співробітником, вона має свій характер. Ми це розуміємо. Да. Ми не можемо це заперечати. Більш того, це круто. Хай кожен буде тим, ким він є, і проявляється так, як він хоче, якщо знайдеться група, яка його приймає таким. Ось то хай таке буде. Да. Але я думаю, що впливає співвідношення цінності, яку може дати співробітник, да, і банально з демедж, такий витратий ущерб, який він може принести. І я таке дуже часто бачив, коли люди, які вміють створювати важливий для бізнесу бізнес-результат, справді є досить складними. От те, що на початку сказав, у нього складний характер. Да, більш того, психологічно є деякі закономірності. Люди, які об'єктивно досягають успіху, є позитивна кореляція з рівнем конфліктності тих людей. Тобто, умовно кажучи, конфліктні люди дуже часто успішні. Неприємно це чути, але це дуже часто так. Чому? Дуже просте спостереження. Бо людина, яка може йти на конфлікт і бути трошки незручною, і навіть не трошки незручною для інших, вона бистріше, вона сміліше робить провокації, і тому вона частіше, звісно, і досягає якогось результату. У нього може бути побочний негативний ефект. Образив півкоманди. На якомусь етапі це здається, окей. Я краще попрацюю з образеними, хай вони там трохи його простять, але він нам стільки там результату приніс. Це важливо. Цікаво, бо я тут хочу противагу. Я ж відповідаю, що доколупаю тут. Тобто, що для багатьох бізнесів це дуже звичайна річ. Ми хочемо результат, тому ми трошки будемо терпіти. Але у нас є приклади, коли корпоративні культури почали змінюватися. І коли вже сталість процесів і комфорт команди для сталого результату, не просто таких спишок, а сталого результату стало важливіше. І тоді, опять же, такий постійний рівень високої довіри
да, став важливим. І з'явились такі речі, мені дуже подобається, як в той книжці «Корпоративна культура Нетфлікса», Мгм. да, що у них є окрема глава, яка називається «Геніальні сволочі». Мгм. Да, де вони дуже чіткий меседж дали всім, хто у них працює. Вони кажуть, що ви можете бути дуже талановитим і давати класний результат. Ну, якщо ви створюєте дискомфорт в наших командах, ми попросимо вас піти. Мгм. Вони це прямо сказали, скомунікували. Да? Мгм. Да, як ти з Да, цією темою цікаво, бо працюєш і бачиш? я розумію цю Угу. тезу, я розумію її точно. Та в сучасному світі, де це дуже важлива частина, де видатні результати створюють видатні команди, не особистості. Угу. Ну, тобто час особистості закінчився дуже давно. Там останнє геніальний винахід, яка людина одноосібно придумала, це катапульта. Все, далі все було зроблено командою. І в цьому сенсі для нас особисто немає взагалі компромісу між твоєю геніальністю і токсичністю. Якщо ти дієш, ну в нашому випадку дуже ми конкретно це артикулюємо, порушуючи цінності компанії, нам все одно, наскільки ти геніальний. І я можу це сказати, відповісти за базар. У нас була там самий геніальний продавець, там на одному ньому там було 15% ревеню компанії. Ну, там фантастична цифра для нашого розміру. І коли він почав вести себе токсично, проявив, ми його звільнили. І не подивившись на те, там, скільки, яку частину він ревеню робить. До речі, взагалі нічого не сталося. Взагалі нічого не сталося. Легко підхопили його всіх клієнтів, і компанія цього не відчула, але всі там молилися, який ти класний продавець. І це було, його була токсична поведінка. І я от так, ну, я б сказав, дуже категоричний в цьому, що всі видатні результати створюють команди. І якщо ти... І конфлікт, як ти сказав, да, це ж непогано. Да? Продуктивний конфлікт, да, це супер. Тобто є продуктивний конфлікт, да, люди, які можуть пояснювати свою незгоду, чому вони так роблять, але не ображати інших людей, не знецінювати їх. Це ж супер класна поведінка. Ти можеш робити незручно іншим, але незручність, знову таки, продуктивна, да, коли ти розумієш, тут я там не допрацював, тут треба зробити, і це... Цілком згодно з двома тезами. І, по-перше, стратегічна система згоден з позицією, що все ж таки робота над ефективністю команди важливіша стратегічно, ніж успіх одної людини, точно, да. І, по-друге, звісно, що треба розрізняти конфлікт як привід для ускладнення і продуктивних розбірів, скажімо так, да, і конфліктну поведінку, яка вже є деконструктивною, да, яка розрушає ще співвідношення і тому подібного, да, відносини, точніше, да. Ось, і просто хотів закинути інший приклад, коли, наприклад, вартість втрати співробітника була дуже дорогою. В рамках етики не буду казати профіт бізнесу, да, скажу був такий випадок у мого клієнта, коли частина виробництва була пов'язана з, скажімо так, біолого-хімічними розробками. І людина, керівник виробництва цього, це такий майже вчений, яких на ринку дуже мало. Ну, прям, не то, що дуже мало, а буквально, 2. І от один працює у них. Да? І людина для всіх топів там іншого рівня була дуже дискомфортна. Всі, прям ненавидили з ним працювати, з керівником виробництва цього, да? От. І різними шляхами намагалися топ-керівництву натякнути, що ж треба щось робити. Ми не можемо з ним працювати, і поведінка справді. Але керівництво просто не бачило виходу, тому що це складне наукове виробництво, і вони просто не мали ким його замінити. І я не знаю, чим закінчилася історія, але пам'ятаю, що коли я ще бачив їх кейс, то протягом 1,5 року нічого не змінювалося. Вони залишали цю токсичну людину в керівництві. І цікаво, а якщо б... Окей, якщо б ти був, да, там, лідером, менеджером цієї команди, от як би ти діяв? Тобто є якась там людина, як би ти діяв? Якщо в цьому кейсі, то моя відверта відповідь – я не знаю. Чому? Тому що, опять же, контекст рулить. Да, щоб готувати рішення, да, треба бути на місці того, хто приймає ризики цього рішення. Ми з тобою можемо дуже багато теоретизувати про це, але якщо ми не несемо ризиків цього рішення, ми
Якщо немає Трошки відповідальності недоречні, за да. це. Мгм. Але в цілком я підтримую твою позицію. В більшості випадків, справді незамінних немає. Мгм. І справді ми на якийсь час, якщо е, позбавимося токсичної людини, ми на якийсь час на її функціональні ламки можемо просісти, але ж, скоріше за все, через деякий період ми підемо вверх за рахунок спільної ефективності, спільної командної ефективності. Мгм. Тому системно все-таки я підтримую рішення, що якщо, умовно кажучи, людина, що демонструє відверто токсичну поведінку, не коригується, якщо зворотній зв'язок не дає результату, вона не змінюється, то я вважаю, що треба звільняти. Ти менеджер, да, керівник Мгм. команди. І з того, що ти сказав, в якийсь момент ти розумієш, давай от приклад конкретний, мовчазна така згода, ніхто не хоче виступати там проти. Людина то Не це те, ж- що проти людини, там SEO щось каже, або там лідер щось Мгм. каже всередині команди, і ти можеш бути не згоден, але не хочеш сперечатися з SEO, і всі такі мовчазні, да, не хочуть сперечатися. І в якийсь момент там, окей, SEO саморефлексує і усвідомлює, да, проблему, що, я тут навалюю, зі мною ніхто не сперечається, тому що вони бояться. І це така, прояв токсичної поведінки, що команди... Це цікаво. Тобто ми Да. вважаємо, що це цікавий приклад, тобто ми Да, вважаємо, да. що це токсичність, да, така? Токсичність, тому що вона веде до зниження ефективності компанії, так як люди не приносять свою експертизу, не сперечаються з SEO для того, щоб зробити краще рішення. Все, розумію, Да. да. Угу. І SEO в якийсь момент це усвідомлює. Якби він там не самодур, да, який хоче, щоб робили так, як є. А от як йому вийти з цієї, цієї петлі мертвої, коли все, що я не скажу, зі мною бояться сперечатися, і от що мені робити? Це, слушай, на мою думку, це таке справді дуже комплексне питання. Мгм. Якщо б у нас, мабуть, був час і доречне місце, таке, знаєш, не просто розмова, я б зараз, мабуть, малював вже блок-схему різних шляхів, що можна робити. Взаємозв'язків, системи, Да. підсилюючих зворотних Да. зв'язків. І головне питання, чому так сталося для мене? Угу. Чому? Тому що поведінка, яку вони показують, це засвоєний паттерн. Угу. Умовно кажучи, в теорії, в психологічній теорії, вони колись не були мовчазними. Угу. Тобто було декілька прецедентів, які у них такий паттерн напрацювали. Краще помовчати. Наприклад, це могли бути ситуації, в яких вони не мовчали, але потім з'ясувалося, що лідер був правий. Угу. І вони стали сумніватися в собі. Дуже багато ситуацій, коли ми давали ідеї, але вони постійно гірші, чим у боса, Окей. чим у лідера. І ми такі звикли, ні, наша думка друга. Угу. Мабуть, все ж таки він правий. По-друге, можливо, колись цей керівник стосовно іншої думки проявляв якусь токсичність, Угу. агресія, знецінення, не помічав, просто не помічав цієї думки, ігнорував, Мгм. умовно кажучи. І люди теж такі, хтось з команди такий, який сенс? Угу. Я раніше 3 рази питався, це ні до чого не привело. Більше не буду. Да? Тобто ця модель поведінки у них якась сформувалася. Якщо ми, як лідери, хочемо це розколдувати, звісно, ти вже сказав, що перший шаг – це буде саморефлексія. Це буде, перш таки, робота з собою, що коїться. Я цього хочу і далі. Навіщо мені стільки людей з високою зарплатнею, які просто мені кивають постійно? Угу. Я цього хочу? Якщо ні, я полюбляю, наприклад, такий, навіть це такий прийом. Да? Це коли достатньо впевнений в собі лідер не боїться показатися невпевненим. Мгм. Я дуже його полюбляю. Це буквально, коли ти на нараді можеш сказати щось по типу такого. Алло, друзі, я звик, що ви мовчите, да? Угу. Але зараз у мене є деяке рішення, і я справді маю сумніви. Да? Я не впевнений, що воно класне. Да? Я буду вдячен, якщо ви зараз щось понакидаєте, або, можливо, вчините мені краш-тест, да, і полупашите мою ідею. Я прям хочу це, будь ласка. І тако хоп, і хтось із людей може, а хтось, керуючись минулим досвідом, та ні,
Знаємо. Ми зараз скажемо, ти нас новим Це потім. вже було, да? За кутом, да, це вже було. Да. От, тому тут багато дуже речей, дуже багато таких речей. Але це виклик, це справді цікавий виклик. Клас. А давай ще один кейс. Давай. В пам'яті стільки спливає всього цікавого. Мені саме цікаво. Да, знаєш, є така установка, і вона, я її насправді навіть розділяю внутрішньо, що в конфлікті винні обидва, дві сторони. Да, що якщо дійшло до конфлікту, то обидві дві сторони. Ну, тепер давай, я вам реальну корпоративну ситуацію. Там є пір, тобто колеги, і один колега бачить прояв, на його думку, токсичний іншого колеги, і приходить в команду і каже, цей колега токсичний, це просто жах, неможливо там з ним працювати. І лідер цих двох колег каже, слухай, якщо він токсичить і ти вважаєш, що з ним не можна працювати, ти теж винний в тому, що ви там не можете працювати. От що з цим робити? От як зрозуміти, хто з них взагалі токсик в цій ситуації? Я розумію, що я задаю такий дуже загальний контекст, але цікаво, знаєш, хід думки. Цікаво, що тут побачать наші глядачі, в такій розмові, тому що зазвичай, опять же, я бачу, що треба занурюватися в якусь глибину. Додам до тієї фрази. Я теж згоден, що якщо є конфлікт, вже стався, то давай так, трохи помоднічуємо. Може бути, не винні, але відповідальні оба. От обі сторони відповідальні за цей конфлікт. Але, я додам ще одну фразу, але ініціативу дуже часто для вирішення конфлікту проявляє більш мудріший, більш дорослий. Взагалі, в конфлікті робити перший крок, я вважаю, це на боці більш дорослої, більш мудрішої людини. Або хоча б сміливішої. Да? Якщо людина приходить до керівника і прям жаліється, що він токсичний, для мене це просто означає, що, скоріш за все, його спроможність і інструменти впливу вже закінчились. Він просто, якщо він відповідальний, він намагався повпливати на колегу. І просто він бачить, що це вже не працює. І тоді він приходить до керівника справді з надією на допомогу. І іноді я думаю, що це прям потрібно. Тобто я би спитав на місці керівника, розкажи, що ти вже робив? Чи була в тебе з ним пряма розмова? Чи ти відверто сказав, що тобі не подобається? Тобто, чим намагався ти вирішити самостійно? Чи ти аргументував це? Можливо, твій колега просто не розуміє, чому для тебе це важливо. І іноді людина може така, я ще не все зробив. Але дуже, такі кейси я дуже часто бачив, коли просто прояв іншої людини настільки повторений і системний, що колега просто як здається. Він просто, я просто не хочу, я все втомився. Воно втрачає в час і психічну енергію. І він хоче, що хай керівник вже щось натисне на нього. Бо я просто, справді, я просто втомився впливати. Я можу, але я втомився. Таке теж може бути. Клас. Взагалі, просто повертаючись, може, трошки так оф-топ такий, раз ми про це з тобою говоримо, що це про те, що багато викликів, які зараз є у лідера команд, це виклики справді в питаннях іменно people management. Тобто ми звикли розуміти, що у нас керівники – це про бізнес як таковий, і це так і є. Там багато. Але якщо подивитися, рахувати час, скільки часу ти витрачаєш на розвиток, пряме керування і, скажімо так, коригування людей, то ми бачимо, що people management дуже часто домінує. Тут. І це класно, коли керівник вже міг, people management вже передав на інших керівників, а сам такий стратег, умовно кажучи. Але знаєш, мені взагалі мені подобається метафора, що гарний менеджер – це як садівник, його задача створити умови для того, щоб виріс сад, сад як співробітники. Кстати, метафора класна, тому що, наприклад, бур'ян – це як токсична поведінка. І бур'ян, до речі, теж росте. Які умови ти створив, такі квіти і проростають. І гарний менеджер, як і садівник, не може змусити квітку прорости, але він може створити умови, в яких може прорости роза, а може прорости бур'ян. І це така задача менеджера. Тому що якщо ми кажемо про лідерів, то зазвичай не те, що мало стратегії, але що таке менеджмент? Менеджмент – це наука про людей, про взаємодію з людьми. І це весь час якраз про цю взаємодію. Мені подобаються ті люди, які кажуть, я все в менеджменті вже все зрозумів, це значить, що ти пізнав людину. Тут
круто, ти досяг якогось такого просвітлення, що ти пізнав людину. Я не довірую, Ну скажімо да. так. Да, я згоден. Завжди залишаються якісь такі темні плями в цих Мгм. знаннях. Мгм. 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 Таке питання, воно може здатися таким простим, там, абстрактним, але теж хочеться дати якісь інструменти і сигнали, коли от час перерізати канат. Да, і казати, ну, що ні, далі так не піде. Ну, там, людина проявила там якось Мгм. Мгм. токсично, да, скажімо так. І я теж дуже хочу одразу, якщо я в інтерв'ю казав, як токсична людина, це вибачаюсь, да, тому що нема токсичних, нетоксичних людей. Да. Є там прояв токсичної поведінки в конкретному контексті, про який ти кажеш. Да. Якщо ми збираємося з друзями і стібемо один одного, і всім весело, якби все файн. Да. Якщо ти на нараді починаєш Слушай, стібати класна інших, ідея. то якби це... Жартівна, але класна ідея. Іноді команда раз на квартал може робити toxic party. Да, клас, Навпаки, клас. збирати команду і прям дозволяти максимально токсичну поведінку, але у формі такого жарту. Можете спробувати. Слухай, ти тільки що придумав новий Toxic формат. party. І так Да. зрозуміти, чого не треба робити. Через 100%. toxic party зрозуміти, чого не треба робити. Прямо такий, знаєш, лістінг. Сьогодні ми токсичимо, токсична поведінка це. Раз, два, три. Як оцей ти від бед-приклади Слушай, написав. це класно. І навпаки, і можна прям запропонувати, хай кожний проявляє ту поведінку, яку він не любить стосовно себе. От це, слушай, Слухай, ми вигадали інструмент. Да, ми придумали новий формат. Ну, Клас. дійсно звучить дуже цікаво. А якщо повернутися до запитання, да, опять же, я хочу, щоб ти його поставив і собі і мені, да, бо про відрізати, коли відрізати. Я чого боюсь, що моя відповідь буде дуже банальною. Мгм. Да, я думаю, що я скажу щось про 2-3 спроби, умовно кажучи. Якщо є цінність у людини, вона її дає, і є елементи токсичної поведінки, ну, дуже важлива розмова. Дуже важлива відверта розмова, зворотній зв'язок з чіткими індикаторами, чому це не треба робити. Да, і спостерігати, чи є зміни. Якщо змін немає, да, за певний час, ну окей, ще одна розмова. Більш така вимоглива, більш навіть сувора така, бо перша могла би дуже лагідна. Ну, знаєш, типу така в стилі, типу, ну, слушай, ну як це так? Ну, здається, всі все розуміють. Ну, давай, щоб цього не було, умовно кажучи, да? То друга, я вважаю, вона така вже дуже принципова. Да, це точно не альо, да, ми так не робимо, давай ще раз нагадаю, давай спробуємо зрозуміти, чому тобі важливо так себе вести, да, і так далі. Да. Я вважаю, і якщо змін знову нема, тоді третя розмова, це вже може дивно. Окей. От я якось так бачу. Як Супер. ти це бачиш? Ще. Перш ніж я буду відповідати, давай ускладнимо. Це давай. простий кейс. Да, коли да. я керівник, я побачив токсичну поведінку, такий, ну, зараз будемо керувати. А тепер більш складний кейс, бо у нас же слухає там і C-level теж, да, там C-level команди, і от я там, якась там буква C, і бачу, що мій колега, тобто я, його не керівник, проявляє токсичну поведінку в команді. Я поговорив, як ти і рекомендував. Я з ним один раз поговорив, другий раз поговорив, бачу, нічого не міняється. Я такий, ну, все, варіантів немає. Йду до SEO і кажу, слухай, SEO, ну, типу, фігня відбувається. SEO каже, окей, я розберусь, все. Бачиш, приходить, нічого не міняється. Ця людина на цьому місці продовжує токсичність. Що мені робити в цій ситуації? Коли я бачу, що хтось, на мою думку, да, принаймні, проявляє токсичну поведінку по відношенню до інших, я поговорив з цим, SEO сказав там, і нічого не відбувається. От що мені робити? Я би ще раз поговорив з SEO. Брутфорсити. Ну, типу, да. Говорить SEO. SEO каже, ну, я йому дав зворотній зв'язок, чи їй. Ну, типу, бо результату немає. Ну, результату немає. Давай результату. Ну, тобто, значить, якось... Типу, змін немає. Немає змін в поведінці. Ну, да. До речі, є навіть алгоритм деякий. Він теж дуже природній. Там багато ланочок, не буду все розказувати, але є алгоритм такої, типу, комунікації, що робити. І просто скажу останнє, що там іде. Якщо людина, російською мовою, недоговороспособна, да? Тобто ми розмовляли, ми виходили на конструктив, ми намагалися прибрати емоції, то, що немає відношення до діла. Да? І ми бачимо, що нічого не спрацьовує.
в кінці цього алгоритму це декларація принципових санкцій. Слово санкції зараз модне, я розумію, але справді це такий алгоритм. Тобто, якщо людина не може домовитися і вона постійно ігнорує твоє спочатку прохання, а потім твої справедливі вимоги, то людина вимагає санкцій. Наприклад, це і є вже прояв того, що SEO допустив дуже велике зростання токсичності у всій команді. Якщо доходить до того, що, наприклад, та людина, яку ти навів, він прийшов і сказав, знаєш, просто сьогоднішнього дня, на жаль, я просто відмовляюся по функціональним зв'язкам спілкуватися з цією людиною. Це мої санкції до неї. Я не бачу сенсу. Це людина, яка не поважає наші вимоги, наші домовленості, постійно їх порушує. Я не буду співпрацювати з ним. Це вам вирішувати. Можете мене перевести на другий участок, і так далі. Я не хочу. І тоді це вже сигнал, що це запізно. Це означає, що SEO щось пропустив, раз уже дійшло до санкцій. От так я вважаю. Окей, дякую. Може, дуже просто. Я вам хотів відповісти про, коли треба прирізати канат. Для мене, в першу чергу, звичайно, важливо зрозуміти, це був прояв, чому був прояв такої поведінки. Можливо, я не знаю всього контексту. Коли я не знаю контексту, мені може виглядати це як щось нашкодить, а насправді я цього не знаю. І це часто так. Часто я чогось не знаю, і воно виглядає зі сторони по одному, а насправді по-іншому. Але бувають випадки, коли ти кажеш, це вже частина характеру, і коли це частина характера, там вже дорослу людину перероблювати запізно. Там треба різати як можна швидше. І, мабуть, в моєму самий зрозумілий інструментарій це 360. Коли на цю людину зібрати як фідбек від підлеглих, від пірів і від керівника. З 3 сторін, тому що іноді побачити, наскільки це тотально. Наскільки це бо буває з керівником я по одному, а з підлеглими по іншому, і подивитися, чи є там ці прояви паттерни. Якщо є, я не даю спроби. Все. Якщо цей паттерн є, я його зрозумію, що я його вже не викоріню ніколи. Не те, що ніколи. Сили, які я докладу до зміни, і це не моя робота. Навіщо? У нас інша історія. Добре, ми поговорили про людей, а тепер я хочу поговорити про культуру. Наприклад, токсична культура. Давай в жартівливій формі. Якщо б ти був SEO або HRD, і в тебе була б задача побудувати максимально токсичну культуру, максимально токсичну. Які перші кроки, які б ти робив? Знаєш, план на 100 днів. Що б ти таке, яку б ти культуру будував для того, щоб так, хорошо. Токсичність була. Давай ще раз сформулюю точно. Тобто ми граємося в таке дзеркало. Тобто навпаки, моє завдання побудувати токсичну культуру. От ти, як ти запропонував вечірки з токсичної культури для команди, а тут ми робимо токсичну культуру. Давай спочатку будуть не шаги, а як в будь-якій ідеології, треба стартові принципи задати. Я думаю, що я би тут, як HRD, задав би 2 принципи. І максимально би їх поширював в свідомості своєї команди. Перший принцип. Якомога більше не зважаю уваги на потреби, інтереси і почуття інших людей. Це дуже важливо, щоб... Результат найперше. Всі ваші почуття, потреби, це все фігня. Тільки результат. Можна навіть про результат не казати. От просто дати дозвіл, і не просто дозвіл, а прям вимогу. Це наша культура компанії, треба не зважати уваги і не цікавитися інтересами, потребами. Ми тут не в дитячому садочку, щоб займатися вашими почуттями. У нас є робота. У вас є ваша роль, ваша функція. Неважливо, що думає і чому так думає інша людина, ваш колега. Це перше. А друге, щоб це закріпити, принцип був би такий. Це, мовчи і терпи, коли з чимось не згоден і коли тобі боляче. Тобто, щоб породити токсичність, я би намагався вбити в команді асертивність.
Мгм. Да, нагадаю, асертивність — це як спроможність відверто казати про свої інтереси і про свої почуття. Да, що якщо мені незручно, то мені незручно. Я просто відверто кажу про це. Якщо мені це важливо, я буду казати, що важливо. От якщо я хочу, щоб токсичність розквітала, я буду вбивати асертивність. Мгм. Я буду вимагати, щоб всі були терплячими, не жалілися. І я би це навіть, як це називається, метку би ставив. Коли Мгм. б людина приходила розказати відверто зворотній зв'язок, що у нас погано, я б сказав: «Ну, ти ж ябіда». Типа попередження, перше Да. попередження, да? «Ні, ну ти ж ябіда, у нас не ябідничають. Мгм. Не треба так робити». Мгм. Ілі ще хуже: «Ти що, стукач?» Да. Щоб такого не було. Ну, от я думаю, що ці два принципи, це була би база. Мгм. Да? Тобто не зважати увагу на чужі почуття і інтереси, да? І максимально терпіти, коли ти є боляче і коли ти з чимось не згоден. Я думаю, що, здається, до речі, дивись, це якось одразу нагадує тоталітарний режим. Ні? Щось Мені як-то є. мені дуже відгукується твоя ідея про фрактальність. Те, що ну, і з мого досвіду, да, є дуже невелика кількість принципів, які визначає всю систему. І далі Мгм, вони мгм. копіюються несвідомо навіть по всій системі. Тому якщо там власник або SEO каже, результат в першу чергу, всі ваші потреби це фігня, або там я буду ніколи не буду пояснювати, чому ми робимо те, що ми робимо, а робимо тому, що я так сказав. Це потім не треба в кожному пояснювати. Ти просто проявляєш себе так, і потім leadership by example всі копіюють, і ця система розмножується Є, і вже всередині. несвідомо, без Да, вже рефлексії. несвідомо. Ну, по суті, якщо система керування, система принципів вже сама себе не рефлексує, не Угу. переглядає там час від часу, бо це класно, коли, наприклад, ключові лідери бізнесу можуть збиратися і переглядати свої принципи. Угу. Бо це не часто трапляється, але все-таки іноді буває, коли команда, умовно кажучи, каже: «От ти, до речі, ти класно навів приклад, я знаю, як працюють цінності в твоїй компанії», Угу. ну, бо це дуже такий відомий кейс, і багато хто рівняється на тебе і на твою історію тут. Да? Але я думаю, що, можливо, колись буде таке, що ти, мовно кажучи, вийдеш до своїх людей і скажеш: «Так, друзі, час змінився, от ми одну цінність прибираємо, а дві других додаємо». Не повіриш, цей час навіть зараз є. Да? Тому Ну, що, да. знаєш, будь-яка, теж важливо, інсайт да, для мене, те, що ти сказав, що немає якоїсь токсичної поведінки в абсолюті. Вона завжди в контексті. І будь-яку цінність, яку ти доведеш до абсолюта, вона стає токсичною. Її прояв стає токсичним. Ну, наприклад, навіть там Супер. локус внутрішнього контролю. Здається, абсолютно позитивно, що я відповідальний за все, що зі мною відбувається. І в цій системі, коли ти бачиш, що хтось веде, творить якусь діч, і ця діч, вона очевидна, це Угу. діч, ти починаєш думати, Боже, а що ж я не так зробив? Як же я там не так пояснив в людині, що вона творить таку діч? Угу. Ні, іноді чорне це чорне, біле це біле. Це людина творить діч. Ти вообще, Да. ти зробив найкраще, що міг, і треба відрізати. А коли ти додаєш там ще до лукусу внутрішнього контролю орієнтацію на розвиток і як частину рефлексії, ти починаєш входити в рефлексію, що ж я не так зробив, який план мені треба переробити, замість того, щоб взяти ніж, відрізати цей канат і сказати, до побачення, все, побігли. Це не з цим. Тому цінності і культура — це жива система, і вона живе, змінюється, і ти розумієш, щось тобі з часом, да, з'являються оці прояви того, що от чогось не вистачає, або чогось тут занадто, треба щось додати. І це класно, коли це усвідомлено, коли культура усвідомлена, що нам, з чим нам добре, з чим нам погано, як воно є, коли воно усвідомлено, то ти можеш і змінювати, це теж усвідомлено, а не сподіватися, що вона якоюсь, ця культура, Так, стане. от дві тези. Одну хочу дуже плюсанути, мені дуже сподобалась твоя думка, да, я дуже з нею згоден, коли будь-який принцип чи цінність стає абсолютом, Угу. то як вот тут, що називається, червячок і заводиться. Да, да. Це дуже влучно, на мою думку. Да. І друге, хочу застосувати такий термін, я раніше його не використовував, нещодавно його так почув і звернув увагу на нього. Я раніше, коли про культуру кажуть, що культура, вона не
дуже рідко і майже ніколи не є персоналізованою, навіть коли лідер її транслює. Бо це результат все одно ніякої конвенції. Угу. Тобто це ми якимось чином життєво, просто через наш досвід спільний, ми це кристалізували, і у нас створились принципи та правила, які ми зашили в культуру. Да? І на якийсь час ми з цим згодні. Да? І от нещодавно для себе взяв додатковий термін інтерсуб'єктивний, Угу. що, по суті, твоя культура суб'єктивна, моя культура суб'єктивна. Але коли ми домовляємося про щось, ми створюємо інтерсуб'єктивне розуміння. Угу. Да? І от корпоративна культура, вона завжди, за суті, є інтерсуб'єктивна. Угу. Тобто це ще щось, що команда на який час вважає дуже важливим і конструктивним. Угу. Якщо буде кризис, скоріш за все, культура буде змінюватися. Угу. І класно, якщо це буде свідомо і тому подібного. Да. І, до речі, повертаюся до нашої теми стартової, да, що справді, і ще важлива річ, да, щоб наші слухачі теж це, правда, підкреслили. Да. Ми жартуємо, коли кажемо «токсична людина». Справді, то, що погоджуюсь, да, коректно казати про прояв. Токсичний прояв людини в деякому контексті. Угу. Да, бо в іншому контексті ця людина може бути дуже чудова і дуже корисна. І навіть буває шкода, що, ти в цілком такий корисний, що називається, чоловік, а от тут діч твориш. А ти діч твориш. Слухай, згоден. Дякую тобі за дискусію. Ну, я отримав задоволення, да, і от хочу там підрезюмувати якраз з того, що ти сказав, да, що не буває там токсичних і нетоксичних людей, да, а буває токсичні прояви. І немає ніяких універсальних токсичних проявів, які можна сказати, ну, отак от робити не можна, це токсично. Тому що ці прояви завжди залежать від культури, яка побудована всередині. І якщо немає домовленості, да, яка ця культура і що таке гарно і погано, то, мабуть, проблема не в людині і не в її прояві, а в тому, що ми не домовилися, да, про те, як ми взаємодіємо. І те, що очевидно для мене, може бути зовсім неочевидно, а може бути і контраочевидно для тебе. Да. І поки ми про це не проговорили, то звинувачувати один одного в токсичності непродуктивно. Тому те, з чого, мабуть, варто почати, це усвідомити культуру, описати її поведінку, і тоді вже, да, якщо хтось проявляє ту поведінку, яку ми називаємо токсичною, працювати, давати фідбеки, поширювати кейси, що ми вважаємо нам не окей і як не можна себе поводити із цього, і формувати середовище з високим рівнем довіри, що зменшує витрати на транзакцію між людьми і підвищує ефективність компанії, робить її більш ефективною і більш успішною. Цілком згоден. Кращого резюме не можна чекати. Дякую тобі за розмову. Дякую, Жень, за дискусію. Всім дякую за увагу. Тисніть лайки, підписуйтесь і робіть там цей весь бас, коментарі, щоб більше людей побачили відео, якщо вам, звичайно, воно сподобалось.